Пленер – це не тільки малювання на повітрі і свіжі враження від побаченого, а також і спілкування між художниками різних країн і різних художніх творчих шкіл. Це перейняття досвіду, це є обмін певними енергіями, певними техніками, методами, як малярськими, так і філософським мисленням. І дуже важливо кінцева виставка, яка показує результат цих вражень. Картини дивляться на стіни, зі стін ніби промовляють те, де були очі художників, на що вони звертали увагу, тому що одні ті самі речі кожен бачить по-своєму і кожен бачить по-іншому. Усміхніться мені, усміхайся, усміхайся. Це його робота. Сюди приїхала сім'я очень хороших художників з Києва. Це реставратор національного музею Марія Вашкевич і муж Олексій Жовтомолов. І дихало твоїм коханням.
тепер я знаю, це кохання. Ти моє вперше і востаннє. Тобі так личить моє кохання. Час. Я б золоті вікна йшов спитати всіх тих фараонів і богів, чому зі мною ти вся з ніг до голови з кохання. Тепер я знаю це кохання. Моє вперше і востаннє. Тобі так лежить моє кохання. У нас з тобою є кохання.